Потужна аварія на виїзді зі столиці. Епіцентр – Брест-Литовське шосе. Учасники – одразу 4 машини. Вантажівки DAF, MAN та Iveco, які наче приклеїлись одна до одної. А от позашляховик Mitsubishi завмер трохи поодаль. Усі четверо побиті добряче. Стою, нікого не трогаю. Тобто, і такий удар ззаді. Водій мана в шоці. Розповідає, що стояв у крайній лівій смузі, бо збирався розвернутись. І подумати не міг, що ззаду в нього влетить інша машина – Iveco. Тікати не було куди, та й не встиг би, адже, по-перше, все сталося за лічені секунди, а по-друге, перед ним стояв DAF, водій якого теж чекав своєї черги для розвороту, але також став учасником ДТП. Я зупинився, за мною зупинився ман. Буквально через минути 3-4 удар, я в зеркало, ман вже в мені. Праве зеркало, а там в мані вже і Iveco. Утім, першим отримав удар Mitsubishi. Камера відеоспостереження зафіксувала момент зіткнення. На кадрах добре видно, як Iveco на швидкості таранить Mitsubishi. Летить далі і чіпляє ман. Того від удару викидає прямісінько на вантажівку попереду. DAF. Водії великогабаритних машин в один голос запевняють, швидкість Iveco була нереально велика. Ба більше, на їх думку, водій навіть не збирався гальмувати. Там тормозний путь біля Mitsubishi. Метр 20. Все. Нема тормозного путі. Його дійсно, я не знаю, чим він думав. Я не знаю, чого він летів так. Він навіть не тормозив. Він мене скільки протяг. Якщо йде машина, воно, дивіться, легкова стоїть. Я, він стояв б ззаді від мене, там півтора чи два метри від мене. Він його подвинув на метр вперед, і потім мене потіг в машину сюди. Перша причина, яка може спасти на думку, що водій Iveco був нетверезим. Але кермувальник мана таку версію відкидає. Ну, так, наче з виду він тверезий, я не сказав би, що він п'яний. Поліцейські, які приїхали на місце аварії, повідомили іншу, ймовірну причину того, чому водій Iveco летів напролом у стоячі машини. Чи погано стало, чи що йому, що потеряв сознання, або закружилась голова і в'їхав. Це наразі попередня версія. Правоохоронці ще будуть з'ясовувати подробиці цієї ДТП. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.